На спеціальне запрошення на Київщину із триденним робочим візитом завітала гетьманка Центрально-Чеського краю Петра Пецкова. Під час зустрічі з головою Київської обласної держадміністрації обговорили перспективи співпраці між країнами у галузях економіки, туризму та культури, а також інвестиційний потенціал області для чеських бізнесменів. Детальніше розповість наша журналістка Наталя Макогон. Перед візитом до Київщини Петра Пецкова поспілкувалася щодо інвестицій з послом України у Чехії. З паном послом ми обговорили можливість підтримки чеських інвестицій в Україну, а також я зустрілась із Центральною чеською торгово-промисловою палатою. Під час робочої зустрічі гетьманка висловила бажання подовжити дію меморандуму про співпрацю між Київською областю і Центрально-Чеським краєм. Я б хотіла повернутися до меморандуму. Знаю, що він підписаний в 2019 році. Його чинність 3 роки, тому у період наших з вами повноважень було б добре продовжити його чинність. Я би була дуже рада. На сьогодні Чехія залишається одним з найперспективніших торговельно-економічних партнерів України в Центрально-Східній Європі. Як свідчить статистика, цьогоріч двосторонній товарообіг між державами зріс на 79% і склав більше 1 мільярда доларів США. Обидва регіони мають вигідне географічне розташування, а також розвинуту транспортну інфраструктуру. Тому маю переконання і надію, що нам вдасться реалізувати наш потенціал взаємовигідної співпраці і досягти бажаних результатів і показників інвестиційного та економічного співробітництва. Однією з інвестиційних переваг Київщини вважається сприятливий бізнес-клімат і потужний розвиток промисловості. Київська область має унікальну структуру, тому що в нас однаково розвинені промисловість та агросектор. Близько 210 тисяч людей зайняті у промисловості загалом. Наразі Київська область посідає 4-те місце серед регіонів України за привабливістю для іноземних інвестицій. Загальна сума прямих іноземних інвестицій в Київську область наростаючим підсумком – спочатку інвестування становить понад 2 мільярди доларів США. А вже у жовтні на Київщині планують відкрити 2 індустріальні парки з 200 робочими місцями. Наталя Макогон, Кирило Шапарі. Новини «Правда тут».